Харківщина. Тут українці зустрічають російські війська з квітами. Ці квіти – самохідні артустановки «Гвоздики» 3-ї окремої танкової залізної бригади. Вони мають калібр 122 мм і успішно стримують російські війська. Ситуація напружена, росіяни дуже часто обстрілюють, літають і ланцети, які намагаються влучати в нашу техніку. Основне спрямування нашої роботи – це враження живої сили противника і важкої техніки. Наші влучали, знищували танки, опорні пункти, скупчення живої сили, вантажівки з боєприпасами. Основне спрямування нашої роботи – це стримування їх від наступу, щоб вони навіть не лізли до нас. Поки смертоносні гвоздики ремонтують, можемо поговорити з тими хлопцями, які стримують агресора. Дмитро Насау – механік-водій. Сам він родом з Криму. Техніка стара, каже, тому ламається, але й має гарні ходові якості. В принципі, легко з нею працювати. Вона доволі така проста в керуванні. Набагато легше, ніж, скажімо, той танк вже взяти. Якась дорога в ямах, то вона їде собі спокійно. Це ні «Жигулі», ні «Бусик», вона, це «Гусянка». А ще від водія та від машини залежить життя усього екіпажу, зазначає Дмитро. Багато ситуацій було, що йде ответний обстріл і треба швидко реагувати і вивозити людей в безпечне місце. Я не люблю про це розмовляти. Чому? Не хочу тримати все в пам'яті. А боєць на псевдо «Слімак» – навідник. «Слімак» просто випромінює позитив. Наше завдання полягає в тому, щоб як більше налупашити о**ів, розумієте? Все одно, як не крути, їх там як мурах. Цілі завались. Що ви відчуваєте, коли от добре відпрацювали і бачите результати, як воно детонує, горить? Так, да, що відчуваю? Навіть не знаю. Чувствую себе лучшим наводчиком, самим кращим. Бо це все-таки я навівся і я, ну, якби це моя робота, я відробив. Але в основному всі свою роботу у нас знають. Олександр Євсеєнко навчався в Уманському педагогічному університеті, працював за кордоном. Проте 14 лютого минулого року, передбачаючи російське вторгнення, вирішив повернутися додому, аби захищати країну та родину. Зараз Олександр – вчитель історії, старший офіцер батареї. Він визначає позиції гвоздик для ураження цілей і керує стрільбою. Каже, не дивлячись на поважний вік, ці САУ ефективно знищують цілі. Цю САУ називають якби снайперська зброя, тому що вона має одна з найкращих уражень по цілі. Крайній виїзд був результативний. Нашою розвідкою було замічено скупчення орків. Ми відпрацювали по ним трьома осколками і по перехватах 4-5 тяжко поранених. А Дмитро у мирному житті був підприємцем. З початку жовтня працює з мапами, приладами та координатами для того, аби снаряди летіли по цілях. За його словами, воює, аби маленька донечка не жила у війні. Я був приватним підприємцем, металообробка, токарні, фрезерні, шліфувальні станки. Але я тут. Я пішов сюди за свою сім'ю. Гроші то завжди можна заробити. Руки, ноги, поки місць на місці, то потім воно заробиться. Те, що не заробив. Що захищають українці, зрозуміло. А от за що воюють російські військові? Питаємо в Дмитра. Унітази позабирати, повбивати дітей. Жінок понасилувати. Планшети дітям своїм привезти. Як би воно не було неправильно, але я радію, коли я знаю, що ми мінуснули тому що вони не прийдуть і не вчинять злочин проти моєї країни. Артилеристи кажуть, що агресор воює майстерно, перемогти його швидко не вдасться. Проте у перемозі не сумніваються. Це тисячоліття триває війна, бо вони рахують, що вони перші, що ми молодший брат Росії. Хоча насправді все навпаки.
коли Київ був, ще на Москві жаби квакали. Ми всі мотивовані, тому що це наша земля, це наша країна, і ми її ніколи нікому не віддамо. Як це, яка мотивація? Мотивація полягає в тому, щоб, повиганяти вже. Повиганяти, ми додому хочемо. Ми вже відколи, ми з 24 лютого, і всі купою пішли вже як одна сім'я. Я не маю бажання звільнятися, поки от не прекратиться оця от вся шушара. За яких умов Україна переможе? За яких умов? Давали б більше техніки, давали б більше снарядів. Працювати є кому. Війна триватиме ще довго, на жаль, бо лінія зіткнення в нас з російською армією більше 1000 кілометрів. Дуже потрібна західна техніка, західне озброєння, снаряди. Але, на жаль, ті обсяги постачання, які вони нам роблять, вони недостатні. І дуже повільно це відбувається. За якої умови Україна переможе? Мова йде про повну капітуляцію Росії, виплату репарацій і підписання з нею такої угоди, яка б гарантувала Україні в подальшому безпеку. Кращий варіант – це розділити Росію на багато частин і забрати в неї ядерну зброю.